А чи ти не даш мені оту книгу почитати? Де там про різних амбалів написано? Або давай обміняємось. Ти мені про амбалів, а я тобі «Потеряний край» і «Зов мечти». Хороші книги, інтересні. А ти хую білки видів? Диви, Харитон і Калістрат ідуть. Мова – це зброя. А книга – це бомба. Любіть книгу – джерело таємного знання.